Резолюцію по Надії Савченко хвалив Сенат Сполучених Штатів. Про це повідомили адвокати української льотчиці. У документі засуджують Росію за нелегальне ув'язнення українки та закликають терміново її звільнити. Тим часом у Москві сьогодні дали зрозуміти, що не збираються відпускати Савченко на свободу. І прес-секретар Путіна, і представник слідчого комітету Росії заявили, до рішення суду Савченко не звільнять. У свою чергу, президент України відзначив, Київ однозначно вимагає волі для Савченко і поки цього не станеться, тиснутиме на Росію. Ставилось питання і про звільнення української героїні Надії Савченко. Дуже жорстко весь світ вимагає від Росії, щоб Надя нарешті повернулася додому. І цей тиск ми продовжимо.